Молитва подяки Янголу-охоронцю. О, Творець наш, Боже великий, дякую тобі за те, що дарував разом з життям моїм мені Янголу-охоронця. Дозволь прочитати молитву Янголу своєму в подяку за його заступництво. Дякую тобі, мій святіший Янгол захисту. Тобі я приношу слова подяки всім своїм серцем. Дякую тобі, мій заступник, за допомогу, що надаєш ти мені кожен день, за те, що завжди ти за моєю спиною оберігаєш мене. Ти моя опора і моя підтримка. Дякую за світло, яким опромінюєш шлях мій до праведності. Дякую тобі, мій надійний захист, за присутність твою в житті моїй, за милосердя і добробут. Я вдячний, що оберігаєш мене від діянь гріховних. Не залишай мене до останніх хвилин життя моєї на землі. Будь моїм провідником Царства Боже, коли завершу я шлях земний. Любов моя до тебе і подяка в душі і серці немає меж. Дякую тобі за все, мій Янгол-охоронець. Амінь. О, Творець наш, Боже великий, дякую тобі за те, що дарував разом з життям моїм мені Янгола-охоронця. Дозволь прочитати молитву Янголу своєму в подяку за його заступництво. Дякую тобі, мій святіший Янгол захисту. Тобі я приношу слова подяки всім своїм серцем. Дякую тобі, мій заступник, за допомогу, що надаєш ти мені кожен день, за те, що завжди ти за моєю спиною оберігаєш мене. Ти моя опора і моя підтримка. Дякую за світло, яким опромінюєш шлях мій до праведності. Дякую тобі, мій надійний захист, за присутність твою в житті моїй, за милосердя і добробут. Я вдячний, що оберігаєш мене від діянь гріховних. Не залишай мене до останніх хвилин життя моєї на землі. Будь моїм провідником Царства Боже, коли завершу я шлях земний. Любов моя до тебе і подяка в душі і серці немає меж. Дякую тобі за все, мій Янгол-охоронець. Амінь. О, Творець наш, Боже великий, дякую тобі за те, що дарував разом з життям моїм мені Янгола-охоронця. Дозволь прочитати молитву Янголу своєму в подяку за його заступництво. Дякую тобі, мій святіший Янгол захисту. Тобі я приношу слова подяки всім своїм серцем. Дякую тобі, мій заступник, за допомогу, що надаєш ти мені кожен день, за те, що завжди ти за моєю спиною оберігаєш мене. Ти моя опора і моя підтримка. Дякую за світло, яким опромінюєш шлях мій до праведності. Дякую тобі, мій надійний захист, за присутність твою в житті моїй, за милосердя і добробут. Я вдячний, що оберігаєш мене від діянь гріховних. Не залишай мене до останніх хвилин життя моєї на землі. Будь моїм провідником Царства Боже, коли завершу я шлях земний. Любов моя до тебе і подяка в душі і серці немає меж. Дякую тобі за все, мій Янгол-охоронець. Амінь.